Світ. Дякую. Ти диви, яка гарна. Давай прокачай. Іншим разом. Давай, давай, давай. Роботи багато. Ось така дівка. Така-то-така. Та не твоя. Хо! Буде моя. От побач. Що? Вічно? Йо! Чуєш? Спробуй не прийти. Казав, щоб з фотоапаратом до сільради прийшов. Колгосп приймати будуть. Знімати все треба. А ти що? Казав, що немає фотоапарата, продав. А він? Каже, з землі достань, я вас знаю, жидів. Так і сказав. Та ще такого не казав. При німцях такого не було. Господи, знайшов, що згадувати. І буду згадувати, ніхто не видав, а зараз би видав. Боже, скажи, кого тепер боятися? Господи. Василько, то мені завтра вернувся. Завтра о 6. Списывать треба. Братва, давай быстрей. Пока горячая. О, ребята, Фичко едет. Привет. Доброго ранку. Привет, что обещал. Здорово. Василь, ти у себе? Здорово, курити маєш? Привіт. Маю, маю. Угу. А що ти, хлопці? Ти ж знаєш. Я чув, чув, що в нашому селі творилося вчора. От хлопці. Привіт. Здорово? Привіт, привіт. Здорово. Здорово. Здорово був, козача. Привіт. Ага. Привіт, привіт. Ух ти, ти чого дивилася? Ото влада називається. А що, нині свято яке? А хіба ні? Свято? Диви, яке літо. Чудак, літо чудово, чоловік. Я сам бачу. Дивися, ти поки не набридла. Набридло? Тобі скільки років? Та вже за 40. За 40? Mm-hmm. Я вже набридла. Рано тобі, товаришу голову, набридати стало. Нічого, нічого, доживеш до моїх років, тоді сам побачиш. Що тебе, Федоре? Слухай, мені треба пару людей. По деяких хатах приїхатися, щоб підписали заяви. А дай що-небудь сьогодні підпише? Як гарно лякнути, підпишуть. Тісті. Ось хлопці приїхали. Ми тут побудемо? Я думаю, ну, ходімо зі мною. Гаразд, ходімо. Ходімо. Килино! Агов! Килино! Килино! Ходімо, хлопці, ходімо, зараз побачите молодицю. Гарна, здорова. Чоловік на війні загинув. Схоляри файна, але дуже бреклива. Боже, помагай тобі, Килино. Добрий день. Бог помощ. Чого ти мовчиш? Ти хоч би людям добрий день сказала. Коби він був добрим, я б сказала добрий. Що ти хочеш? Заяву підпиши до колгоспу. Ще хто підписав? Яке твоє діло? Ти жінка фронтовика, повинна підписати і принести мені. Підписуй. Як жінка фронтовика, я мала б тебе на порій не пускати. І нас теж? Угу. Ну, давай, підписуй. Нас часу немає. Як ви ж автоматами заганяєте. Ой, Килино, Килино. Прикуси свого язика. От так би давно. До речі, не забудь, що завтра твоя черга їсти варити. Що? Кажу, твоя черга їсти варити. Кому? Їм. Що, їдна? Ну, там видно буде. Вже би завтра зрання була.
сказал ще раз? Ага, ти все газдуєш, газдуєш. А чого вовком дивишся так на нас? Ми ж прийшли не арештовувати тебе. А воно, може, було б ліпше, якби заарештували. Хоч відіспався б. Чого прибув? Заяву треба писати. Яку заяву? До колгоспу. Землю з тобою гробити. Землю, кажеш, гробити. Ех ти, що фронтовик. Дай руку. Руку дай. Що болить і досі? А ти не шкодуй. Ти що, був там зі мною, що ти мене допираєш? Та ти не шокай. А ти не гавкай. Бачили ми таких. Яких? Розумних. За чужий рахунок. Пойдемте. Видите? Іван не в духі. Та бачу, бачу. З нього той дух треба вибивати. Поїхали звідси, хлопці. Я ж кажу, нам треба хоч тимчасово зупинити процес повального виселення наших людей до Сибіру і зірвати насильницьку колективізацію. Так? Висилаю сьогодні. Ройовий Метус за вашим наказом прибув. Хлопці, підете втрьох. Ви всі з одного села, значить ніякого супроводу вам не потрібно. В селі про вас ніхто не повинен знати. Запам'ятайте, четвертий ящик треба забрати з собою. А схрон зірвете. На ліквідацію Орлова даю вам тиждень. Шифр з вами? Так. Віддаємо листівки. Ще, хлопці, нікуди не заходите. Навіть до батьків. Ну, з Богом. Ховаєш? Колгоспу йому закортіло. Хай ліпше в грамотку себе запише. За упокой. Ну що, нема? Нема. Ніде нема. Провірте ще. Добре. Певно, в гарнізоні ночує. Від совітів ні на крок. Так вже паскуді кортить, щоб його фотографія попала в газету. Нема. Всюди шукали. Ні. Загляньте до Льоху. Ти нагадай йому. Чуєш? Нагадай йому, що в нього є дитина. Що він, крім як голова, ще й тато.
Тимбіку зачув. Що таке? Приходили вночі партизани з лісу, шукали тебе. Правда, мамо? Правда. Що? Знову приходили? Ну, нічого, нічого. Ми скоро повикуємо з тих ям. Ти хоч би сина пошкодував, бабусь. Так і сказали, щоби пам'ятав, що ти його тато. Ну, іди до хати земної, йди. Я знаю, хто я. І я тямлю, з ким я. А вони хто? Хто вони хто? Ні, я свою спину на них гнути не буду. Чуєш? І син мій не буде на них гнути свою спину. Хто приводив? Ковальський. Ковальський? Василь? Ну що ж, добре. От якраз його сестри почнемо. Разом з тим жидом. Бога побійся, його ж все село переховувало. От за це мав би нам подякувати. Хто його привів сюди? Совєти. А він, видиш, он як все де треба було. Перевірили. Герберт Янкель, Майсеєч, Запольщі вчителював. А коли прийшли, сказали йому, так і так, треба йти в школу працювати, а він каже, ні, я фотограф. І все. Ну, нічого, нічого. Тепер буду фотографувати білих медведів. А тобі до того є діло? Так. Німці не встигли порядок навести. А ми наведемо. Наведемо порядок. І будуть жити так, як ми скажемо. Чуєш? Ні, не на такого вони натрапили. Шляк би їх травив. Я на своїй землі. Розумієш? У себе вдома. Тільки час нам, дайте час. Дайте нам час, і люди мені спасибі скажуть. І не тільки мені, а всім нам. Ти пробач мені. Я не буду снідати, не маю часу. Я поїхав. Їдь. Слава Ісусу Христу. Амінь, слава. Бачу з самого ранку. Ну, що робиш? А що із онуком? Та не мій, міськів. Слухай, Кіндрате, якщо можеш, дай пачку пиломону. А, гроші? Та знаєш, зараз немає. Запиши мені у борг. Федьку останній раз. Ну, а як торгується? Та з такими, як ти тут, дідька лисого, наторгуєш. Бачу, новий товар привезли. Ага. Дякую. Ой, ти зрання. Здоров. А це що таке? Та дурне. Чи Василенко в себе? А так, у себе там. Організовні все тихо. Слава Ісусу. Поки все нормально. Олія є? Немає. От, бач, сучка. То що за жодна? Ну, я теж думаю. Добре, я пішов. Ну, бувай, моє. Давай, бувай. Бувай. І дуже я цукерку хочу. Кіндрат, зважимо 100 грамів. Закусити дати? Ha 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 ha
Пане вояку, я хочу вам щось сказати. Що таке? Вони там. Хто? Другий з лісу. У Федори. Вона ж є сама. Чоловіка є ще ваші застріли. Так. Ви вже вибачте, тіточко, що потурбували вас. Якби не ті постріли в лісі, та ще ранок застав нас, ми б до вас не завернули. Йой, не суши собі тим голови. Підколи загинув мій чоловік, я нічого не боюся. Скоро буде сніданок. Добре. А може я піду і скажу твоєму таткові, що ти тут? Що ти живий, що він знав, щоб ти знав? Та ви що? Про мене в селі ніхто не повинен знати. Боже, борони. Я б сам їх хотів побачити, але ж... Як вони там? Добре. Може, я таки піду, скажу, що ви тут, господи, діточко, такі діти воюють. Діточко, не треба, я прошу вас, не треба. Господи Боже, ой, які вони були раді, якби знали, що ти тут. Ну, зараз буде картопелька. Бачите батька, то не кажіть, що ми до вас приходили. Добре. Ви нас не бачили зовсім. Зараз. Давай. Паліт, тіточко, паліт, паліт, давайте, давайте, скоріше, ріднесенька, мила, давайте. Господи, ну все. Помагай, Боже. Сам скачи. Виходь! Гарантую життя! Ну, брате, прощай. Слава Україні! Слава. Згода! Кидай автомата! Ай, не знаю, вся чого скаляла. Мене живим взяти. Ай, прощавай, братіку. Прощавай. Руки.
шукати все. Товариш лейтенант, до машини віднеси. Для мене ніц нема. Нема. А Вуйко Петро там? Там, там, у млині. Ага. Ну то що, твоє пісня пише. Слава села! Не знаю, то їлам корову, зайшла в хату, а вони вже тут. А той третій? А він що, втік? Ах ти ж, в районі все скажеш. Машину її! Стой здесь. Где бандит? Куда дели Бандеру? А никого не видит. Воронов, сюда. Где Бандера? Ты здесь никого не видел? Давай наверх. Давай. З вашого села? Ні, ми такого не виділи. А з якого? Не знаю. Ага. Де фотоапарат? Ну, частиш, іди, фотографуй Бандеру. Ти також не знаєш, з якого села? Що, справді не знаєте? Тр. Глянь, з кого села? Yeah.
Василь, вихай. Что произошло? Здравия желаю. Беда, товарищ майор. Тимчука вбили. Але ми двох бандеровців вклали в горготи. Батько над ними плаче. Третій втік, але нічого, розшукуємо. Розшукаємо обов'язково. Ну, показуй, показуй. Наізнанку вивернися, третього найди. Я переконаний, він в селі. Зв'язками відвідиш? Знайдемо. Посмотрим. А ось. Він все скаже. Заберіть його. Навоза це падло. Знову чекай тебе проважати. А тобі що до того? Заздриш, мабуть. Ненавиджу. Двох дітей моїх вбили. Хіба то він совіти? А він хто? Вже другу яму коло нас в лісі копають. Сергій не такий, він нічого не знає про нас. Тільки то, що каже історичка. Я йому розповіла про поляків, як вони нас польщували, про німців, як наші їх били. І повірив? Повірив. На їхній Україні теж вмирали з голоду. Вони і зараз вмирають. Зараз не те, тоді був. Чи тільки йде? Ясно. Кілька вас було? Троє. А що з братами? Живі дали героями. Щоб не було. Схема, шифри. Встигли і знищити. Федора спалила. Встигла. Коли нас оточили, я втік, у мене були листівки. Я їх порозкидав у хаті. От, до речі, залишилась одна. Так. Так. Знає, знає кожна совєтська людина, що тут, в Україні, перша в історії СРСР явилося вогнище революційно-визвольної боротьби за повалення більшовицького експлуататорського режиму. Поневолені народи Совєтського Союзу, піднімайтеся на національну соціально-визвольну боротьбу за перебудову СРСР на принципі незалежних національних держав всіх совєтських народів. Слава Україні! Сокіл, розможе передай Марині. Гаразд. Скажи, завдання ти мав те саме, що і горготи? У мене були тільки листівки, література і все. Ну, коли я заходив, Крайовий наказував їм ліквідувати Орлова з секретаря райкому і про схрон. Забрати з собою четвертий ящик і все зайве знищити. По-моєму, так. Зрозумів. Як плаче? Нічого. Пройде. Допоможи Соколові роздрукувати листівку. Дозвольте? Іди, іди, іди. Сталін вирівнює. Знову самостійно. Мабуть, з центру йшли з якимось завданням. Без сумніву. Що з солдатом? Мертвий. Жаль хлопця. Шкода. Батькам поки що не повідомляйте. Ми так і робимо. Хто ж третій? Хто той третій? Шукаємо. Але тут ще не хата, схрон. Ворові запеклі всі. Викорчувати. Викорчувати всіх, від старого до малого, зрозуміло? Ми побудуємо нашу Україну.
Україну радянську. Федько обіцяв приїхати. Щось затримується. Він після цього випадку вніс зміни. Ознайомився? Дивився. Ну що, є зауваження? Ну як вам сказати? Є там і нормальні сім'ї. Нема, лейтенанте. Нема. Ти в їхніх хатах буваєш. Бачив на стінах? Хрести, ікони, Шевченко. Але ж ми всі його вчили. У них інакше, Шевченко, лейтенанте. Їм до нашого батька Тараса йти, йти. А цим ось їхати. Значить, є вагони на 2000 чоловік. Твоїх 200. Угу. Завтра до обіду, щоб були на підводах. На вазах. Хороший ти чоловік. Да. Ох, і загадка ти для мене, лейтенанте. Та хоч возами, хоч саньми. Все одно реквізуємо. А щоб були, ясно? А? Самостійно. Будуть. От так-то. А ось і Федько. Дозвольте. Заходь, заходь. Добрий день вам. Здравствуйте. Не треба, далі я сама. Що сталося? Ти чогось боїшся? Я нікого і нічого не боюся. Леся, так що ж справа? Ні-ні-ні, не наливай. Друже, вставай обідати. Щось я сьогодні рано встав. Сьогодні господиня смачно готує. Ми ще раз звірили з Федором списки. Та ні. Додали людей 15. Можемо ще. Смачно, їй Бог. Але знаємо хто. Справді смачно. Луків. Старі не знають, кажуть, німецькі. Ну давай добавки ще. А той з божеволів. Бігає селом, кличе. Сини, сини. Ага. Так. Зрозумів. Так. До побачення. Хлопці! Якого хрена стоїте? Обід стигне! Герас Семчук! Ага. Що ага? Обід! Слухай, Беркуте, я от дивлюся на тебе, що ти і вдень, і вночі щось пишеш, пишеш, пишеш. А? Листи пишу, брате. Кому? Дівчині? Кому ти їх пишеш? Народові своєму пишу. Пропала моя наречена, та й з рідних нікого не лишилось. А чого? В 44-му, коли прийшло так зване визволення Криму червоними військами, на наступний день всіх до Сибіру вислали, а я воював. Відправили татар, вірмен, греків. Не дай Бог вам такого. Пишу я, тому що вірю, що хто-небудь колись прочитає оці листи. Брате, я тебе дуже прошу, якщо зі мною щось трапиться... А що ти таке кажеш, брате? Бережи їх, Беркуте. Добре? Домовились? От, бережи. Ей! Зверни увагу. А? Зверни увагу за останній тиждень. Так. Чуєте, хлопці? Сталін до вас звертається. Амністію обіцяю. Складайте. Тихо.
А ну дай, подивлюсь. От. Чудово. Треба. Я тобі казав, не руш Лесю, не послухав. А? Що мовчиш? Думаєш, на секретаря все можна. Придумували про життя таке, вони таке. А воно. За тою стріляниною навіть і не побачиш того сонця. Що зветься любов'ю. Я ж побачила. Ти? Ти ангел. У нас в гімназії був хлопець з Кремянця. Так от він добре латину знав, грецьку. Ввечері, коли ми збиралися всі, він перекладав і нам читав. Тоді ми ще видавали журнал. Та я розказував тобі. От. Запам'ятав я вірш такий. Богорівною, мені здається, по щастю людина, яка близько-близько перед тобою сидить. Твій осонений ніжністю слухає голос. І серібрений сміх. У мене при цьому одразу перестало битися серце. Лиш тебе я побачу. І вже не в силі мовити слово. А далі, далі? А далі забув. Ні, не згадаю. Хіба останні два рядки? Я їх повторюю про себе майже щодня, як молитву. Але терпи. Терпи. Надто далеко все зайшло. Надто далеко. За межу життя. Сука!
вже почав. Хто почав? А ось в чому діло. Ану, давай шуруй звідси, щоб я тебе більше не бачив. Буцімто ви такі кому-небудь потрібні. Баби не поділили. Ех. Півні. Подайте один одному руки, інакше відвезу на губу обох. Завтра, Марині, завтра. Ти мені ліпше скажи, хто той Берку. А, то ж татарин. Втік з армії і пристав до нас. Такий же мудрагель, як і ти. Тобі обов'язково треба їхати. А як же? Я й так вже спізнилась. Краще поштарка району. Всі ми так. Хочемо одне, а робимо зовсім інше. І ти? І я. Хочу вчитися в гімназії. Як згадаю, що я десь лекції, книжки, світло. Аж сльози на очі навертаються. Чого їм всім від нас треба? Кому всім? Ну всім. Совіти нас русифіцирують. Німці онімечують. Поляки нас додушували. Хіба ми не проти того воюємо? Якби що. Ех, Мариня, Мариня. Нами воюють. Не розумію. Кого більше, той і перемагає. А зараз кого більше? Калік. Йти на смерть вони не вміють, не хочуть, та й не можуть. А ми можемо. Ой, Тимцю, ти ще дитина. Щасливо. Угу. Мариню, зачекай. Ви що, до села? Так, так. Пройдуся, роздивлюся. Може, комусь сподобаюсь? Ну що, вирішив йти? Так. Ну, будь обережним. Не бійтесь зі мною, чумак. Не в перший раз. Ну, добре. Сокіл, дивись. Килина. Килина! Почекай. Бач, які курви пішли тепер. Дає хто вийме. Спішиш до гарнізону? Там більше жеребців? Я тобі не кобила. Ну, скільком вже дала? Скільком хотіла. Не бався з вогнем. Що ти мене лякаєш? Хто ти такий? Що ти до них прив'язався? Вони ж герої, вони ж з німцями билися і тепер воюють, а ти втік з фронту. Всі ж знають, що ти в ямах ховаєшся, а тепер герой? Так. Біжи до гарнізону. Скажеш, ми тут. Може, і тобі заплатять. То їх робота. Ходи. Донат. Пока не переловим всех ваших.
А скажіть, будьте ласкаві, а оті об'яли, що про амністію, вони не брешуть? Не должны. А чого ж арешти не припиняються? Кончиться. Ну і що? Оті всі, що навчались в гімназіях, і студентів у Львові заарештують. Хто не був зв'язаний з бандою, відпустять. А, відпустять. Куме, ходімте додому. Бувайте здорові. А по що ж їх катують? І кого вони вже відпустили? Не поняв. То ти не розумієш по-нашому? Як? Кое-що розумію. А звідки сам? Є такий край, Алтай. Слыхав? Чув-чув. Алтайський край, далекий край. Туди багато наших вивозять. І наших теж. І ваших. А що ти тут, на цій землі робиш? Ми порядок хочемо навести. З панами, бандами покончить. Щоб люди зажили, наконец, нормально і щасливою життю. Не забувайте, що ми господарі на цій землі. От скажи мені, якщо б ми прийшли з автоматами та танками у ваш Алтайський край і почали вас вчити, як треба щасливо жити. Ви? Да вас бы я гнал оттуда, как в своё время татар, французов, как немцев гнали. Господари. От бачишь, як. Запам'ятай та іншим передай, що наш нарід не можна перемогти. Нас можна тільки знищити. Та слушай, ми немців били, вот эту землю защищали. І ми теж били. Да, знаємо. А сейчас? Против кого сейчас вы воюете? Против своего народа воюете? За вільну Україну. Ну ладно, я для вас чужак, но посмотри у нас в гарнизоне, сколько там из ваших, из хохлов. Обдурені. Сколько вашего брата на нашей стороне, знаешь? Зрадники самі на вашій стороні. То ми знаємо. Ще з часів Петра І Богдана обдурили. Тепер Європу дурите, то ви вмієте. Вмієте. Я солдат. Мне приказано партией Сталина, я буду очищать землю от таких, как ты. Вот такой тема ответ. Солдатская, значит, в тебе работа? Солдатская. Да, солдатская. Катівська. Смени лише, Максимку. Слава Ісу. О, знову з'явились. Слава Ісу. А навіки слава. Подайте Христа рада, дитині. Не дайте з голоду згинути. Ну як ти гадаєш, я заради дитини крамницю розпродати повинен, чи як? Ні, Боже, борони. Візьміть в мене ковтину, вона ще не треба, ради Бога, не роздягайся, не треба, не взимай. Ну прошу тебе, не для себе, звідки не прийшла? Дитині. Дайте шматочок хліба. Звідки прийшла, не питаю? Не дайте з голоду, ну новесенька ще ковтину. Не треба, не знімай. З Полтавщини. З Полтавщини, з Харківщини, з Одещини. Що у вас там робиться, на? Дякую вам. А хай тебе як здоровечка дай. Максимку, зачекай, Максимку. Най тобі солодощі. Тримай. Дякую тобі, чоловіче добрий, дякую. Богові дякуйте. А когось пшо, не годує вас? Та хай він провалиться, він почав гноїти нас 33-го. Запишіться до нього і дізнаєте, що таке колгосп. О. Бувайте здорові. Ходімо, синку. Іди, хай воно провалиться таке життя. Ось воно ваше. Щасливе майбутнє. Ти що, не віша на сумасшедше? Кіндрат! На двох налити? Да. Дякую. Іншим разом. Бувай здоров, якщо вдасться. Бувай, бувай. Ще зустрінемось. День добрий, пані. Припрошу. Приніс тобі зароблені злоті.
курва. Для запасу візьмеш 10 возів. Дорогу знаєш? Шуруй. Давай, давай. Герасимчук? Я. Ти куди? Сам знаєш куди. Ой, гляди, я не хочу бути хрещеним батьком бабним. Ображаєш. Ну, давай. Тільки недовго. Добрий день, Калина. Ти що, здурів, людиш кругом? Оришко. Та де ж ви ховаєтеся? Оришко. Машин? Да нет. Нет, давай 7. Да, пусть будет резерв. Хорошо. С дальних сел будем брать машинами. К ночи можем не собрать. Сделаем. Никаких с ними церемоний не будет. Загоним в вагоны, айда. Охрана везде надежно обеспечена? Да. Мне утром звонили, что схрон опять зубы показывает. Двух директоров школы убили, папа. Правда, я этим еще не занимался. А что заниматься? Убили, так убили. Нам жертвы пригодятся. Все идет по плану. Погоди, так что ж получается? Так надо. Директора лезли куда попало. В Киев письма писали. К ним все ходили. Теперь ходить не будут. Ну, а поп? Служил по-бандеровски. Это как же? Ну, по-украински. Какая разница? Боевиков прятал, в церкви всех положили. Мне утром передали, что в колхоз стали заявы подавать. В знак протеста. Что здесь смешного? Автима. Автим, робіть, я знаю, це ваша справа. Для мене головне, аби швидше покінчити. Закончим, концов не найдут. Только ты не суйся, а то под белую медведицу лезешь. Понял? Ну, давай. Наказ Народного комісаріату внутрішніх справ. В зв'язку з організацією націоналістичних банд на території західних районів України, Народний комісаріат внутрішніх справ постановляє депортувати Ковальську та Глюхомівну в райони Сибіру. Збирайся. А як же я? А ти хто такий? Я її чоловік. В списках такого немає. Чекай, то ти фотограф? Так, а що? Ти Гербер? Я Ковальський, Іван Ковальський. А я що проти, будь собі Ковальським. Поможи їй зібратися.
може, залишимо їдну. Для кого? Досить прибуватися! Нема перед ким! Спочинь! Сибір нікуди не тече! Народів, все ж собою похапали! Не чіпай, кажу! Ти на мене вовком не дивися! Ти не знаєш, що ми випихають! Бо можу без їхнього лені робітись! Оцими во! Не багатство вони мої нищать, а державу, кілька мародами будовану! Чого вирячи вся? А навіть колгоспом висити будете? Хіба коли рак свисне? Нічиє, воно залишається нічиєм! Зараз берете, бо ваш бандитський закон дозволяє! Та який то у вас закон? А потім почнете жарти одне одного, поки всі не станете пролетаріями. То що ти мене з ними рівняєш? Бо за кого воював? За них? Воював. Був би ти молодший, ти б теж воював. Ніколи! Ми вернемося українцями з Сибіру ще міцнішим, ніж і нині. Євдошко, давай сорочку. А що тобі? Давай, сказав. Давай вишиванку. Куди пішов? Спалю! Все дощенту спалю! Ага. Нічого не залишу вам! Себе не спалю! О, сука! Націоналістичних банд на території західніх районів України. Пилипе, господи, нащо? То що ж тут стало? А ви, вроді, не знаєте. Син ваш де? Я? Німці забрали в 42-му. Німці забрали в 42-му? Здесь шастий. Як шастий? Шастий? То як? То як? Насте! Димко, нас живий! Димко, господи, ви не брешете! Ви не брешете, пане! То що нам робити, господи? Собираться, що? Продукти, теплі речі, все. Дякую тобі, матір Боже, що не дала їм пропасти. І тобі, Ісусе Христе, що ти зберіг мою кровиночку. Убирайся, говорю. Лейтенанте! У дворі Костюки вбили бандита! За мною! Збирайся, быстрей, пошли! Ай, хоч подірвати! Та за що ж мене тебе? За що? Я ж тепер за мною жила, ця робота! Есхрон, сучка, кажи, в Сибір поїдеш забрати її! Есхрон! Не поїду, не поїду, я без нього! Люди, люди, що ж це робиться? Ой, не поїду, романтику! Не поїду, Бог вас покарає! Люди, допоможи! Ой, ой, Бог! Thank you.
Фотографії спалити чи з собою взяти? Де? Слава Україні. Героям слава. Де Тимко? Спить, не так. Тимко, Тимко, вставай. Що таке? Там твоїх батьків взяли. Куди? Повезуть до Сибіру. Звідки ти знаєш? Сама виділа. Там совіти понаїжджали, всіх беруть. Так, про мене ж ніхто не знав. Я повинен іти. Куди? Ану, стій. Нікуди ти не підеш. Що? Орішка тебе зрадила, а ти нас? Ой, що страшно робиться. Я? Та ви що? Звідти ще нікого не випускали. І тебе скрутять, і в район. А там вони мертвого змусять говорити. Та ну ти ж знаєш, я їх не боюся. Себе треба боятися. Себе, а не їх. То пекло, Тимку, пекло. Ще ніхто його не переміг. Ой, ой. Я мушу йти. Вони ж їх вб'ють. Всіх не переб'ють. Вони по області тисячі наших вивозять. І його сім'я в списках, і його. Так про них же всі знають, а про мене ніхто. Я з'явлюсь і все. Що все? Що все? Ще їм скажеш, що 2 роки в схоронах відсипався? Тато з мамою ні в чим не винні. А ми? Винні? Візьми себе в руки. Візьми себе в руки, Тимку. Руки? На них же від завтра буде. Батьківська кров. Я так не можу. Тимко, Тимко, стій! Стій, кажу. Я прошу тебе, Марина, не йди. Марина, відійди. Це ж зрада. Відійди!
начальнику. План выполнен, выполнен. Куда они денутся? Что со мной? Со мной все в порядке. Все в порядке. Потом расскажу. Есть. Сволота, вот сука. Сволота. Почтальонка с Павловки. Скажите, чтобы смыли кровь. Эшелон. Эшелон отправляйте быстро. Есть. Немедленно отправляйте эшелон. Башку Себа. Татку. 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 Сергей, ты? Что трапилось с тобой, Сергей? Что трапилось? Ничего зі мною не трапилось. Батько, скажи, той майор, який тільки що вийшов від тебе, він тебе послухається? Та ні, він мене не послухає. Що трапилось з тобою? Зі мною нічого не трапилось. Пам'ятаєш, я тобі розповідав про дівчину, яку нас забрали її сьогодні, Леся. Господи, сину, господи. Леся, Леся, Леся. Це та, в якої батько був? В якої брат ворог в банді? Так, але ж вона ні в чому не винна. Вони сім'я ворогів, розумієш? Вони мусять бути виселені звідси, ти розумієш? Батько, Леся. Тому що там кров, ти бачив на тротуарі? Оце зараз стріляли в твого батька. Батька твого стріляв. Я не хочу, щоб на цій землі проливалась кров і була на тротуарах, розумієш? Які ж вони вороги? Вони з німцями, з поляками воювали. І зараз воюють лише за свою свободу і незалежність. Друг мій! Яку незалежність? Все життя вони воювали один з одним, ти розумієш це? Це я тобі кажу як рядовий партії. І ти як комсомолець маєш знати, що якщо ворог не здається, його знищують, щоб нарешті на цій землі був спокій. Вони всі мають бути звиселені звідси. Все! Вибач, батько. Вибач. Тепер я все зрозумів. Це їх висилають з твого наказу. Вибач, батько. Вибач, будь ласка, вибач. Ні, Сергію, ні. Сергію, почекай. Почекай, сину. Thank you.
Це ж моя жінка, що ви вліз! Відпустіть! Відпустіть! Куди брати? Господи! Відпустіть! Брати, товариш майор! Товариш майор! Ви ж мене знаєте! Мене відомо! Хрен з ним, пускай їде! Забери це! Давай вагон вот. Вагон! Залазь! Закривай! Зачиняй двері! Автомат, а каже жиди хитрі. Сам поїхав. Ну що ти стоїш, відправляй, я сказав, відправляй. Быстро давай. Давай.
Слухаю, товаришу секретар. Операція пройшла успішно. План виконали. А от, хлопці гуляють. Ще що? Мені присвоєно капітана? Герасимчуку сержанта. Добре, передам. Герасимчук? Партія, уряд високо цінили нашу операцію. І тобі присвоєно звання сержанта. Вітаю. Дякую. Служу Радянському Союзу. Руки вгору. Вихід по одному. Що? Давай, давай, курво, рухайся. Швидше, швидше. Ну що, хлопці, всі? Всі. Гаразд, добре. Ну, давай, швиденько, ну. Пішли, йди. Що? Руки вище! Що, голубсько, ізвоювався? Патюка. А ти? Руки! Іменем українського народу за зраду і москальсько-більшовицьку окупацію центральний провід присуджує вас до смертної кари. Брати, я вам! Це кубло. Ну що, попередила чоловіка? Де він? Я тебе питаю. Дитина, спить тихіше. Я вас прошу. Не руште дитину. Я вас прошу, не руште дитину. Все обшукали. Немає його. Добре. Ніде. Кінчай. Відспій. Я вас прошу, не руште дитину. Я вас обагаю, не руште дитину. Не треба. Ну, він же невинний, це гріх. Ліпше мене. Ні, ні, не стріляйте, ні, ні. Ні.
База номер 0078-42. 44-й рік, Москва. Наказую вислати в окремі краї Союзу РСР всіх українців, які проживали під владою німецьких окупантів. Виселення проводити тільки вночі і раптово, щоб не дати можливості сховатися тим, які могли б попередити членів сімей, що знаходяться в Червоній армії. Народний комісар внутрішніх справ Берія, зам народного комісару оборони Жуков. Ось так. Але українців рятувало тільки те, як сказав Хрущов на 20-му з'їзді партії, що не було їх чим вивести.